Підприємці забарикадували центральний ринок у Луцьку. Ще вночі вздовж торгових точок люди поставили автомобілі, аби їхні ядки не змогли знести. Ми свої права готові відстоювати до кінця. Переїжджати ні в якому випадку ніхто не буде, тим паче на ГПЗ. Нагадаємо, на останній сесії 29 січня Луцька міська рада вирішила перенести центральний ринок в інший район, а частину базару демонтувати до 3 лютого задля реконструкції території. Базарники ж з таким рішенням не погоджуються, кажуть, чергуватимуть тут цілодобово. На фейсбук-сторінці муніципальної варти з'явився допис про, цитуємо, масове перешкоджання роботі, провокації та спроби нанести тілесні ушкодження працівникам. Близько 12-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення від працівника муніципальної варти Луцької міської ради про те, що на перехресті вулиць Замкова та Глушець припарковано близько 50 автомобілів з порушенням правил дорожнього руху та благоустрою і назриває конфліктна ситуація. На місце події виїхали поліцейські, які забезпечують громадський порядок.